Всім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Мешканці провінції зазвичай мріють про переїзд до міста. Там культура, там комфорт, зручності. А містяни навпаки, іноді ностальгують за селом. Так хочеться до коріння, до природи, врешті-решт до здорових продуктів. Чому так відбувається? Що краще? І чи варто взагалі порівнювати ці два поняття? Про це сьогодні у Суспільному університеті. Гість Суспільного університету – Марина Препотенська, доктор філософських наук, доцент кафедри філософії Національного технічного університету України Київського політехнічного інституту. Марина, вітаю вас у студії. Тож, доктор філософських наук сьогодні буде говорити про місто і селище. Невже є про що говорити? Я вітаю усіх. Дуже рада, що маю таку змогу продовжувати наш цикл «Креативна урбаністика» в цій прекрасній студії. Та, звісно, є про що говорити. Ви, мабуть, помічали, що слово «провінція» або «провінціал» інколи мають такий відтінок зневаги. А наскільки це дійсно відповідає ментальності провінційній? Мабуть, в цьому є перебільшення. Моє особисте ставлення до цієї проблеми, дякуючи спілкуванню з нашою чудовою молоддю, я бачу, що така чітка грань, межа між провінційністю і столичністю трохи стирається. Але в деяких речах вона зберігається. Але давайте подивимося на фото зверху. Це Прованс. Французька Рів'єра – це одне з найбільш популярних місць відпочинку еліти усього світу. Ну, а нижнє фото, Геннадій, це, звісно, українська провінція. І ми бачимо, що нам є куди рости, аби співпасти з тим зображенням, що згори. Слово «провінція» – воно латинського походження. Так, римляни називали землі, які були поза межею Великого Риму і землі, які вони завойовували. Вони, звісно, бачили в цьому понятті провінція щось неповноцінне і вторинне. Але сьогодні, як ми сказали, французький «прованс» – це скоріш комплімент, ніж якийсь негатив. І вибирати шлях нам самим. Мінуси і плюси провінційності. Подивимося на першу таку ознаку, а може навіть послухаємо віртуально цю ознаку, яка видає провінціала. Це недостатньо грамотна мова, а в Україні воно називається коротеньким словом суржик. Взагалі, щоб ви знали, суржик – це така мішаніна їжі для рогатої худоби. Себто це русько-українська, українська, російська мова. Ми знаємо, що у нас на території країни функціонують дві мови – російська і українська. Ми не будемо чіпляти політичний контекст, він дуже болючий, а поговоримо про це щось середнє, про суржик. І ви бачите на екрані відсотки поширення суржику. Центральна Україна, там, де ми з вами перебуваємо, від 14 до 20%. Бачите, на сході, на заході, на півдні. Ну, Крим, він здебільшого російськомовний. І коли нація розмовляє цією неграмотною мовою, воно видає провінційність, недостатню культуру. І бачите такий жарт знизу фотографію, що можна навіть на комп'ютері, окрім іноземних мов, ще поставити УР, тобто українсько-російська, себто суржик. І виникає запитання, що суржик – це норма спілкування чи невилікована хвороба? А ви як думаєте? Це норма спілкування для межових міст, мені здається. Угу. І тут от суржик саме українсько-російський у вашому контексті і саме ЮАР, але Захід, там, де вказано за інфографікою найменший відсоток суржику, там є румунські села, де ніхто українською не розуміє. Не те, що говорять, вони навіть не розуміють. Там свій діалект, звісно. Що ти говориш? Є угорські села. Ну, там теж багато суржику, але він UH і там... Давайте не плутати суржик і діалект. Діалект – це дещо природне, культурне, це ідентичність людська, а суржик – це маргінальність. Це людина себе не ідентифікує ні з якою нацією. Ви всі впізнали сердючку, себто Андрій Данилко, який на цьому робить гумор. Я особисто не проти того, щоб на цьому робили гумор. Якщо ви читали розповіді Зощенка, раджу почитати, хто не читав. Всі абсолютно ці гумористичні розповіді побудовані на так званому койне. Койне – це міська мова, така неграмотна, суржикова, з елементами жаргону. Ну що, погоджуєтеся, що неграмотна мова – це перша візитка провінціала, як правило? Так воно є. І то є негатив. Бачу по ваших очах, що дехто не впевнений, що то є негатив. Але, ви знаєте,
коли люди між собою спілкуються на суржику, на жаргоні, сьогодні мат у нас як засіб зв'язку слів у реченні буває, ми одне одному це вибачаємо. Але коли така людина піднімається над натовпом і починає розмовляти такою манерою з екрану, з трибуни і зі сцени, тут, звісно, імідж її страждає. Якщо є мотивація, суржик можна виправити, повірте. Наступний мінус, так би мовити, негатив, називається люмпенстайл. Ну, до речі, це термін художників українських. Один з них, якщо не помиляюся, Семенюк, його прізвище, зробив у свій час виставку з Мухарським під назвою «Жлоб арт». І вони розпочали такий рух, вони кажуть, що він нескінчений, який називається «Жлобологія». І ми бачимо оцей люмпенстайл у повній своїй красі, як у чоловічому вимірі, так і у жіночому. Це навіть певна субкультура, пацанчики, бички, певна поза, дівчина, як правило, ажурні колготи, демонстрація своєї сексуальності надмірна. І це є іміджева візитка провінціала, який не хоче чи не може якось інтегруватися у міський простір, ставати модним у гарному сенсі слова. Але я повернуся назад, бо забула вам розшифрувати ще деякі поняття, які сьогодні синонімічні провінціалу. Ліміта. Чули ви таке слово? Ну, це здебільшого у наших сусідів поширений термін, хоча в Україну він також прийшов. Це означає провінціала, який терміново приїхав у місто, бо там набирають на роботу на якихось підприємствах, фірмах, і він ще дійсно не інтегрувався в це міське життя. В нього ліміт прописки міської на якийсь певний коротенький період. Слово «гопнік», ну, ми тільки що бачили візуально представника цього зрізу населення, «жлоб». Таке слово, що, здається, на жодну мову воно не прикладається. Це людина, яка має не тільки погану мову, а взагалі низький рівень культури. Людина, яка споживає цей світ і не хоче особливо віддавати свою енергію, свій інтелект. Це дійсно споживач. Кугут. Чи ви чули таке слово? Воно, може, трохи відійшло у минуле. З радянських часів, повірте, жлоб – це було дуже таке ганебне слово, його соромилося сказати, а провінціалів називали кугут. Взагалі, кугут походить від українського поняття «когут». Це такий півень сільський, дуже впевнений, який має гарем курочок. І, відповідно цьому, це такі були чоловіки або дівчата, які мали імідж, нахабства. І, як у нас кажуть, людину з села можна витягти, а село з людини не можна. Але це у поганому сенсі, ми кажемо про селюків. Наступні якості провінційної психології, провінційної адаптації – це заздрість. Заздрість міським жителям, які виросли в нормальних умовах, які, може, виросли у родинах досить забезпечених. Тут така невеличка ретроспекція Жан-Батіст Мольєр, «Міщанін у дворянстві». Ми, може, читали або бачили ці вистави, як людина міщанського походження, пан Журден, вчиться аристократичним манерам, що з цього виходить. Воно дуже смішно і незграбно, і точно так виходить з провінціальних людей, які хочуть досить швидко начебто набути риси столичних жителів. Нічого раптово і терміново не відбувається. Це все величезна праця над своєю душею, над своєю психікою, над власним іміджем. Ну і як демонстрація заздрості, мені б твої гроші, думає провінційна дівчинка, дивлячись на дуже вдалий шопінг своєї, скажімо, однокурсниці. І зараз затримаємося на науковому обґрунтуванні провінційності. Познайомтеся, хто не знає, з прекрасним австрійським психіатром, медиком Альфредом Адлером. Щоб ви знали, саме Адлер вперше у світі сформулював таке поняття, як комплекс неповноцінності. Ми часто просто кажемо, в тебе що комплекси? Ось дякуючи Адлеру. Сам Адлер, цей вчений, він пережив у дитинстві великий комплекс неповноцінності, бо був фізично недосконалий. Був таким, знаєте, аутсайдером у соціумі, дитячому, підлітковому віці. І він потім, коли вже вирос і став успішною людиною, дослідив безліч провінціалів, які приїхали в великі міста і, як то кажуть, self-made man, так, себе зробили. Що він відкрив?
і у чоловіків, і у жінків досить схожі риси характеру. Це комплекс меншовартості, який заганяється всередину, а замість цього комплекс манія величі і така захисна агресія. Давайте ви очима прочитаєте, а я вголос прочитаю, що буквально він з цього приводу писав. Несвідоме і сильне перебільшене відчуття власної малозначущості виявляється в обороні і компенсуючій поведінці, наприклад, в агресії. І особливо цікаво, як на мене, прагнення маленької людини максимально скористатися владою або її видимістю, яка силою обставин опинилася в її руках, і таким чином само ствердитися. Чи не бачимо ми деяких представників влади, у цих новорішів, люди, які ганебно, так мовити, американську мрію втілили з грязі в князі і захворіли тим, що сьогодні називається гіперфагія? Це абсолютно патологічна жадоба, прагнення матеріального накопичення нескінченного. І це так звана дурна нескінченність, бо людині не буває забагато грошей і забагато задоволень. І тоді виходить розщеплення свідомості навіть з елементами параної і шизофренії. І ці фотографії демонструють. Це було погане про провінційність. Ну, тепер про гарні риси. Що плюс для людини, яка виросла на природі? Ну, це, звісно, зв'язок з природою. Що може бути для нас більш гармонійним, коли ми себе відчуваємо частиною природи, а не якоюсь контроверзією до природи? Це свобода, це гармонія, це, зрештою, вміння розслаблятися. Це вміння говорити на одній мові з цим світом, з річкою, з лісом, з птахами, з тваринами. Ну, звісно, це свобода і гармонія, сказала такі ключові слова. Великий плюс, який ми, до речі, не цінуємо, це почуття родини. Воно в нашій країні, яка за своїм походженням взагалі провінційна і аграрна, досить розвинена. Я якось слухала нещодавно видатного такого француза, який став нашим знову, Мішеля Терещенка, може ви знаєте, онук вже меценатів відомих, який сказав, що українці, у вас найбільше в Європі почуття родини, ви цього не цінуєте. У вас є родина, у вас є рід, у вас є взаємопідтримка. Подумайте, я як мати можу сказати, що для багатьох жінок до 30 років її дитина – це ще дитина. Опікувати, підтримувати, завжди порадити – це наше. Українські родини досить численні і історичні. Ви бачите на картинці знизу таку прекрасну і веселу українську родину. На жаль, у сучасному селі такого весілля вже замало. Почуття роду і зв'язок з природою. Зрештою, найбільш сильні риси людей провінційних, які дозволили, до речі, ми тут на початку Францію пригадували, це французьке прислів'я, дозволили французам сказати, генії народжуються у провінції, а вмирають у столиці. Ну, та це, якщо продовжити це прислів'я. Цілеспрямованість. Оскільки провінційній людині, в принципі, нікуди повертатися, на свою маленьку батьківщину, там немає реалізації, така людина бачить цю мету реалізації своєї особистісної, можу сказати, по нашій молоді, по студентам і аспірантам, найкращі, найзавзятіші учні – це люди з провінції. Оці риси – упертість, адаптивність і працелюбність – це не просто гарні слова, це величезна праця, за якою стоїть самоусвідомлення і мотивація. Не у всіх, до речі, виходить адаптуватися у великому місті. Я знаю такі ситуації, коли у студентських групах, вибачте, просто стінка на стінку. Міські і провінційні. Ті, хто живе в своїх квартирах, і ті, хто живе у гуртожитку. Але це усе гартує характер. А деяких людей, вже досить відомих, це настільки загартувало, що вони стали справжніми зірками. І для них оце прислів'я «генії народжуються у провінції», точно це їхнє прислів'я. Ми бачимо перше фото – Ейнштейн, далі – Микола Тесла, третє фото – ну це так просто для гумору – маленький Ньютон, Гоголь, Шевченко, Леся Українка. Всі вони народилися у маленьких-маленьких селищах. Місто Ульм у Ейнштейна на Дунаї, у Тесла в селі Австро-Угорської імперії. Ньютон перед 30 роками у Кембриджі жив у маленькому британському селищі. Ну, Сорочинці, Моринці, Новоград-Волинський, ви знаєте, мабуть, добре з біографії наших вітчизняних геніїв. А цікава окрема тема – наші люди в Голлівуді. Мабуть, ви пізнали Стівена Спілберга, ну, хто ж не знає фільму «Челюсті» Індіана Джонс,
Але не всі в курсі справи, що всі його предки походженням з-під Одеси, а батько – з Кам'янець-Волинського. Тобто також українська людина за походженням провінціал. Хоча він вже народився і в Штатах, але оця родинна підтримка з ним була завжди. І навіть коли він у 12 років зняв перший свій фільм жахів, ще вчився у школі і замість крові використовував вишневий сік, батьки побачили в ньому майбутнього генія кіно і повністю профінансували його перший дитячий фільм. От така підтримка роду з ним усе життя. Ще можна сказати про Теслу. Він зараз переживає другу славу і називають його людина, яка передбачила 20-те століття. Настільки велике його відкриття і сьогодні дуже актуальне. Я бачу, що технарі зі мною повністю погоджуються. Так, з провінції виростають великі особистості, якщо маєш отакі прекрасні риси характеру. Ну, тепер давайте подумаємо загалом про Україну. Чому досі нашу країну вважають країною третього світу, на жаль, якоюсь провінцією? Звісно, після подій Майдану, після цього жахливого військового конфлікту, який ми переживаємо останні роки, вже Україну хоч не плутають з Африкою і не плутають з Росією. Але провінційність, вона ще залишається в наших містах. Але набагато, я думаю, такої більш ганебної риси, що вона залишається в нашій душі і в нашій свідомості. Це так званий комплекс меншовартості. Чи ви колись замислювалися, чому ми кажемо «ця країна, цей народ, ця влада», наче ми десь окремо від своєї батьківщини існуємо? Це якесь таке глибинне відчуження і комплекс меншовартості. Ми всі сьогодні у певному полоні перед міфом Європи. Ви ж пам'ятаєте, цей слоган «рабів не пускають до раю». Та Європа, на жаль, не рай. Особливо сьогодні, коли вона переживає величезні проблеми. Але верховенство права, демократія не на слові, а на справі, і соціальна захищеність людей з дитинства до старості – це велике набуття європейських цивілізованих країн. В нас це не сталося. Давайте подумаємо, чому, і коротко відповімо. Бо в нас досить драматична історія. Вирізання інтелігенції, 70 років агресивного атеїзму, оця шалена спонтанна міграція селян у міста – це тільки деякі причини наших неграздів. Україна як буферна зона. Україна як територія, де люди звикли пристосовуватися до будь-кого, аби вижити. І ми зараз з вами потомки, нащадки тих людей, які виживали, може, і будь-якою ціною. Тому про нас кажуть між крапельками. Але скажімо спасибі своєму роду за те, що ми тут є, і саме нам робити нашу країну європейською. Я думаю, що недарма події на Майдані називаються «Революція гідності». Колись в університеті Шевченка, ну, це, до речі, було досить давно, більше 10 років, ми зі студентами філософського факультету шукали національну ідею. А в них заняття на у другій зміні, і ми десь до 11-ї вечора поки не відшукали. І ви знаєте, це було слово «гідність». Це те, що нам, кожному з нас, просто необхідно. Відчуття власної гідності і мати гідність на власних шляхах. Я закликаю вас до цього, хоч би про це подумати. Сподіваюся, що я допомогла вам про це подумати більш активно. І закінчу своєю улюбленою цитатою з Екзюпері, «Маленького принця». «Вранці став, наведи порядок на власній планеті». Якщо ми впливаємо на якийсь маленький радіус простору і часу у цьому світі, хай тут буде порядок. Хай кожен з нас на цьому світовому, на цій такій світовій плямі буде виробляти світло і далі. І, може, тоді українська провінційність піде в минуле, а талановитість нашого народу, його краса і наша прекрасна мова стануть великими пріоритетами, про які узнає світ, і нас будуть, зрештою, поважати. Спасибі, Марина. Скажіть, будь ласка, а з провінційності можна робити бренд, наприклад, ну той самий Петриківський розпис. Це Петриківський не те, щоб мистецтво, це ремесло ніби, так? Але з іншого боку, його можна розкручувати, його можна уславлювати, і можна влаштовувати ідентичність Україна, Петриківський розпис. Чи не так? Абсолютно з вами згодна, бо сьогодні поряд з урбанізацією, тобто розростанням мегаполісів, існує
протилежний процес – глокалізація. Це увага до маленьких міст і до мікросоціумів людських. І саме маленькі українські міста можуть витягти імідж України, зрештою, і уславитися, і навіть стати туристичними, брендовими такими зонами. І сьогодні це відбувається. Ми знаємо, наскільки красиві Карпати, що в Карпатах одне з найбільш, мабуть, найбільше село у світі знаходиться, наскільки там працелюбні і доброзичливі люди. І село, і місто можуть стати брендом. Я не можу не пригадати, як мене колись особисто вразила до глибини душі мандрівка у таке селище, яке називається Сахновка. Це Черкаська область. Там просто школа, яка є центром Всесвіту. Там навіть свій Байконурчик, своя обсерваторія, вони якісь там супутники запускають. І всі випускники школи – видатні люди, вчені, письменники. І це така, знаєте, мека, центр культури. Напевно, треба створювати прецеденти, щоб виходити з цієї провінції, ставати центром, а відповідно має бути технічний прогрес, має бути свій якісний автомобіль, а не той за славуто, якою нещодавно китайську репліку нам надали, має бути своя Тесла, відповідно, має бути своє кіно такого рівня, щоб європейці дивилися, плакали і розуміли, що а чому ми так не знімаємо, а не навпаки, ми дивимося європейське кіно і дивуємося. Чи наші режисери, актори їдуть у Голлівуд і там роблять собі славу. Подивіться на мапу. Ми бачимо, що Україна фактично географічно у центрі Європи. У Закарпатті під Раховом цей самий географічний центр Європи. До речі, селище називається Ділове. То якщо ми будемо діловими людьми, якщо ми будемо вірити в себе, розвивати бізнес, якщо до нас прийде чесна влада, зрештою, це станеться. Ну, а що нам робити, як не вмикати в себе оптимізм і віру в це? І у нас може бути своя Силіконова долина, я можу сказати про політех, який один з найбрендовіших вузів і в Україні, і в Європі, який випускає прекрасних спеціалістів, скажімо, 500 тільки КПІшників працює в Майкрософті безпосередньо. Ми маємо величезний потенціал. Дуже добре, я зрозуміла те, де знаходяться провінціали, як би їх можна було описати. І дуже чітко зрозуміло, куди би ми хотіли потрапити – в центр, в місто. А які б ви три кроки могли б сказати, от, яким чином туди потрапити? Які три кроки ви могли б нам, ну, скажімо так, порекомендувати? Перше – запитати себе чесно, чого я хочу. Бо, може, і не треба їхати. Може, і не треба впадати у цей міф, що щастя тільки там. Хіба не є в маленьких провінційних містах, хіба там немає свого чарування? Коли потрапляєш інколи в ті міста і бачиш, як там, скажімо, творча інтелігенція і співіснує. Ну так, вони там свій драконаріум, свої якісь суперечки і заздрість, але вони настільки дружно живуть. Я можу сказати навіть про таке не дуже провінційне місто, як Миколаїв. Я була приємно вражена оцією співдружністю. Перше, чого я хочу? Чи дійсно мій шлях далі, далі, вище? І друге, ну це, знаєте, як питання Канта, що я можу зробити, на що мені сподіватися, хто така людина, але з цих смисложиттєвих питань все і починається. Друге, оцінити свої ресурси. Наскільки дійсно суто раціонально ти зможеш вижити і заздалегідь кидатися у невідоме сьогодні, ніхто собі не може дозволити. Не сидіти на батьківській шиї, якщо це молода людина, а знайти собі все-таки місце, де можна те саме самофінансування хоч би забезпечити. І третій крок – це, звісно, підтримка. Це своя команда, це свої друзі і це свій рід. Ні в якому разі від них не відхрещуватися. Знаєте, бувають такі моменти, я бачила, коли провінційні люди соромляться своїх родичів, навіть батьків з цими котомочками, які вони їм привозять на останні грошенята, чи виростили у себе на огороді. Це просто якийсь моральний злочин. Подякувати, вклонитися і бути завжди поряд з своїм родом, і своїми друзями, і своєю маленькою батьківщиною. От такі три кроки. Не вважаєте ли ви, що само розділення людей на провінціалів і непровінціалів вже є признаком низького культурного розвитку? Гарне запитання. А ви знаєте, я не можу так рахувати, бо наше мислення, логіка засвоєння світу, це вже я кажу як філософ, вона увесь світ класифікує і поділяє, і робить селекцію. Як казав Сократ,
все класифікуй і розділяй, поки не дійдеш до того, що не ділиться. Ось якщо ви дійдете до такого типу людини, якого не можна поділити з якоюсь соціальною ознакою, тоді ми можемо сказати так, не будемо поділяти. Але я відчуваю в вашому питанні такий сенс, що є люди, які стирають цю межу між провінційністю і непровінційністю, може, між елітарністю. Тоді їм вдалося досить вдало інтегруватися у новий соціум. Але ми поділяємо, і які, з якими ознаками вони кричущі інколи. Я думаю, що без цього неможливо оцінювати людей. Марина, дякую вам за лекцію. Спасибі. Сьогодні доктор філософських наук говорив про провінційність. Як на мене, є хороші ліки від провінційності. Треба просто розуміти, що завжди є щось більше. Переїхав з Жмеринки в Полтаву, є Київ. Переїхав з Києва в Берлін, є ще Нью-Йорк. І врешті-решт Земля знаходиться на окраїні галактики. Будьте здорові, будьте розумні і до наступної лекції. Я все-таки считаю, что с течением времени вот эта грань между людьми, между городским населением и негородским населением, она все-таки стирается. Главная відмінність – це у свідомості, у освіті і у відповідальності.